Речник президента Сергій Никифоров заявив, що під час візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів американська сторона виявила величезну зацікавленість до плану перемоги, не зважаючи на протилежні повідомлення в медіа, переважно закордонних, які писали про те, що у сполучених штатах, зокрема, адміністрація Байдена була не надто вражена планом нашого президента, загалом. Нікифров заявив, що під час реакції на план перемоги України авторитетні західні змі підбирали різні епітети: типу, прийняли з прохолодою, прийняли без ентузіазму, прийняли скептично. Каже, це все неправда. Його прийняли з величезною зацікавленістю, його прийняли конструктивно і Його взяли до роботи. При цьому речник додав, що президент Сполучених Штатів Джо Байден. Сказав, що 12 жовтня на Рамштайні на рівні лідерів він уже повернеться з якимось рішенням і відповіді. Тому початок, як він каже, це обнадійливий. Я нагадаю, що цього тижня Блумберг писав, що деякі західні посадовці намагалися знизити очікування від представлення українського плану перемоги, кажучи, що не бачать у ньому прориву. Wall Street Джорнал написали, що адміністрація Байдена занепокоєна тим, що український план перемоги у війні проти Росії не має всеосяжної стратегії. А загалом, за інформацією медіа, якщо брати до уваги все те, про що писали раніше, то цей план перемоги, який публічно до речі не розкривали, передбачає запрошення до вступу України в НАТО і відповідно зобов'язання Сполучених Штатів щодо постачання сучасного озброєння. Причому ці постачання мають бути постійними, але знову ж таки за даними Bloomberg – Західні країни вичерпують усі свої запаси, відповідно, не розуміють, як продовжувати фінансування України і надалі. Принаймні, де на це брати кошти і впирається насправді ж не тільки в кошти, але й в саме озброєння, тому що їхні заводи не встигають виготовляти достатню кількість зброї для того, аби надавати Україні. А забирати із не із запасів, а знімати зі свого озброєння насправді ніхто не хоче, тому що немає можливості попросити щось нове. Поки що це закрите коло, і якщо Байден. Говорить про те, що він 12 жовтня на Рамштайні уже прийде з відповіді з відповідями. Ну то нам залишається хіба чекати до 12 жовтня для того, щоби спостерігати. Але забігаючи наперед, зараз міжнародна преса насправді скептично до цього ставиться, тому що навряд чи Україна зможе отримати щось нове, окрім того, що має зараз. Сергій Никифоров також заявив, що першим про першим, про, першим миточніше про дозвіл. Україні від союзників на удари в глиб території Російської Федерації західною далекобійною зброєю дізнаються самі росіяни. Він каже, що треба розуміти, що росіяни про це дізнаються першими. Вони а уже потім буде зроблено офіційне оголошення. При цьому речник зазначив, що остаточного рішення однозначного щодо цього питання поки що немає. Але Зеленський провів переговори з усіма сторонами, від яких залежить це рішення, які можуть надати відповідні можливості. Це Італія. Франція, Велика Британія і, звичайно, Сполучені Штати. Якщо коротенько насправді пробігтися по цих чотирьох країнах, Італія сказала Ні одразу. Франція поки що мовчить. Велика Британія сказала, що без Сполучених Штатів цього робити не буде. Сполучені Штати сказали Ні. Це принаймні на цей момент. Можливо, як каже Байден, який приїде на Рамштайн 12 числа, щось зміниться, а можливо і ні. За словами Никифорова, з боку України є сильний запит. До партнерів з аргументами і усіма задачами, усіма викладками того, що саме нам на практиці дозволить досягнути цей дозвіл. Це як каже Никифоров, сподівання є в Україні, на те, що наші партнери на це на цей запит або на ці сподівання все ж таки піддадуться. Бо поки вони думають, Росія переносить свої кораблі, переносить свої літаки, важливі бази подалі, ну тобто із зони. Або із радіусу дії цих далекобійних ракет. Тому це важливо робити якомога швидше. Але навіть попри це на території Російської Федерації залишається незліченна просто кількість. Ну окей, не незліченна а це сотні об'єктів на території Російської Федерації в досяжності насправді далекобійних західних ракет, які можуть допомогти не те, щоб переламати хід війни, як називаються деякі західні медіа, але суттєво на нього вплинути. Ну і звісно, ускладнити росіянам. Життя у цьому плані на цьому фоні Міністерство закордонних справ Литви відреагувало на заклик глави зовнішньополітичного відомства Білорусі Максима Реженкова повернутися до конструктивної співпраці, як вони це називають, нагадавши про необхідність демократичних реформ і звільнення політв'язнів. Загалом в МЗС Литви заявили, що не отримували дипломатичними каналами пропозиції білоруської сторони про таку конструктивну співпрацю, про яку говорять у білоруському МЗС. Там нагадали умови нормалізації відносин з мінськом. Це звільнення усіх політв'язнів, компенсацію завданих ними збитків для всіх жителів Білорусі, які постраждали від репресії режиму, судове переслідування винних у насильстві, а також вільні і справедливі вибори. Тобто, це пункти, які наразі режим самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка виконувати в Білорусі не збирається, тому що це загрожує самому режиму. В Литовському МЗС додають, що режим, що править Білорусі, продовжує репресії проти громадянського суспільства країни, утримує понад 1300 політичних в'язнів у жорстоких умовах, продовжує надавати підтримку Росії у її незаконній агресії проти України, допомагає їй оминати західні санкції, здійснює дезінформацію і гибридні атаки на сусідні країни. Підтверджують в МЗС, що Литва продовжить домагатися міжнародної ізоляції білоруського режиму, а відповідно і посилення санкцій. А також закликали міжнародних партнерів розширити санкції і посилити політичний тиск на Лукашенка. Заява МЗС Литви стала відповіддю на колонку голови білоруського МЗС Режинкова, яка була опублікована минулого тижня у виданні адміністрації Лукашенка. В ній білоруський міністр заявив, що Вільнюс уже сьогодні повинен почати відновлення співпраці з Мінськом. От так він собі просто придумав. Ну і загалом. Нещодавно е литовський президент Гітанас Науседа заявляв, що Білорусь залишається насправді джерелом ризиків, і вільнюс вимагатиме подальших обмежень проти цієї держави, тому що розуміють усі загрози, які Білорусь несе на цей момент, принаймні для її сусідніх країн.